Жорстокі ігри дітей. Половина українських школярів зазнають приниження і побиття. І лише кожна четверта дитина наважується поскаржитися батькам. Як це зробила Поліна з Чернігова, одна з потерпілих місцевої ватаги підлітків. Відео, як гамселили цю дівчину, бачили всі. І ми не будемо акцентувати увагу на цих кадрах. Натомість у новому спецпроєкті «Вікон» ми спробуємо з'ясувати, як запобігти таким жорстоким іграм, хто стає жертвою найчастіше і що робити батькам, аби їхня дитина не стала об'єктом підліткової агресії у другій серії циклу Оксани Віленти. Літні канікули для Поліни розпочинаються. До лінії міліті, взагалі, дома є сепаратик у вас? З чергових відвідин лікарні. Психіка є психіка. Понятно, що для цього потрібно час, щоб встановитися. Дівчину непокоїть підвищений тиск, головний біль і зір. Зір ухудшується. І зараз ми підемо знову на діагностику. 2 місяці тому восьмикласницю Поліну жорстоко побили дівчата. Моторошні кадри приголомшили всю Україну. Справі дали хід. Нині слідство відомо вже про 3 жертв тієї ватаги. Підозру в гуртовому хуліганстві вручено 5 кривдницям. Хочу їх вивести на чисту воду, не хочу, щоб це все продовжалось. Їм по 14. Одного віку, з одного міста, але з різних товариств і шкіл. Обох тепер упізнають на вулиці. Ось тільки Марію Півень засуджують, а Поліні Малоштан співчувають. І ось ця вся компанія стоїть ось так, окружили мене і почали знімати на відео. І ось ця Маша починала бити мене. Ти сказав, щоб я на коліні встановила, щоб витирала їй те, що ти там запачкала, і в крові все було. Поліна сама лично напрашивалась на это. Но она тоже называла там то, что мы гуляем не просто так, а с мальчиками. Мы решили в этом разобраться. Почему? Но мы без кулаков собирались. А тут пошло дело так, то, что она первая ударила. Версії, через кого зчинилася бійка і хто перший завдав удару, в дівчат різняться. На кадрах відео вже розпал з'ясування стосунків. Гурт дівчат, найактивніша серед яких Марія, принижує та нещадно гамселить Поліну. Болі я на той момент не чувствовала взагалі, тому що у мене був страх. Я пам'ятаю, як мені наклонили отак от голову і виривали волосся. Коли об забор мене били, так я думала, що доб'ють мене вже повністю. Після того, як я її ударила, вона мене ударила. Потім я її ударила, потім присоединилась уже Настя і Женя. Після тих жорстоких ігор Поліна й досі лікується. Останні 2 місяці навчального року пропустила, а тепер і літо зустрічає в 4 стінах. Голова сильно чутлива, стала на погоду і на такі нагрузки нічого не можна мені робити, ні рисувати, ні читати, нічого не писати. Волейболом уже 1-2 місяці не займаюся. А так хочеться, м'ячик уже в руки взяти. Для Полины психическая травма, стресс связан с публичным унижением и публичным насилием. Это травма психологическая на всю жизнь. И эта ситуация невроза. Невроз – это медицинский диагноз. Он может дальше затянуться, подтягивать за собой там, депрессию и другие диагнозы, более тяжелые еще. А от Марія, попри осуд та лиху славу, знаючи, що в день останнього дзвоника до неї через оголошення підозри знову прийдуть журналісти, навіть з'явилася на святі. Стояла в перших рядах. Та й взагалі після скандалу і розпочатого слідства менш активною в школі Марія не стала. Ось вона за місяць після побиття Поліни провадить онлайн-трансляцію просто серед уроку. О, ребята, нас уже двое смотрят. Всем привет. Ребята, с вами трансляция ведет известный человек. Да, вот так вот мы сидим на фишке. На сьогоднішній день вона 2 місяці відвідувала школу, намагалася виправити оцінки свої на кінець другого семестру. А як ви думаєте, що на неї так сильно вплинуло? Страх покарання, невизначеність, яке буде покарання. Це, мабуть. Поліна ж навіть на дворі з'явитися боїться, а до школи прийти – поготів. Для дівчини єдина змога прогулятися – дочекатися, коли повернеться з роботи мама. Відтоді, як доньку побили, Валентина більше не відпускає її з дому саму. Вона на вулиці мало зовсім буває. Коли я на дежурстві, Полінка моя одна вдома. Тільки вечором зі мною виходить. От
так, я ее никуда не пускаю. Окрім Поліни, жертвами жорстоких ігор чернігівських підлітків стали ще двоє дівчат. Їхні батьки, так само, як і мама Поліни, звернулися до поліції. Утім, про більшість таких історій не знають ані правоохоронці, ані родичі. За даними ЮНІСЕФ, кожен другий український школяр визнав, що бодай раз у житті був жертвою булингу, фізичного або ж психологічного знущання одних дітей з інших. Тогда, когда родители сильно гнобят ребенка, это жертва. Тогда, когда ребенка игнорируют, это агрессор. И тем не хватает вот этой любви, не хватает принятия родителей, не хватает какого-то контакта с родителями, не хватает, в конце концов, людей близких, которые дадут им возможность понять, что они не одиноки. Згідно з опитуванням ЮНІСЕФ, найчастіше однолітки цькують дітей сором'язливих, замкнених або з незаможних родин. Психотерапевти характеризують потенційних жертв як невпевнених у собі та із заниженою самооцінкою. Жертва виходить, коли батьки за дитину роблять те, що він може зробити сам. Вони не дають йому самостійності і постійно во всьому його контролюють. Жертви – це всі неуверені в собі люди. Треба дітей обов'язково хвалити за будь-які мельчайші успіхи. Лише кожна четверта жертва жорстоких ігор дітей наважується поділитися своїми проблемами з батьками. Так, як це зробила Поліна. Її мати на лікування доньки вже витратила всі сімейні заощадження і навіть залізла в борги. Препарати, які назначають врачі, вони ж не по 20 гривень, не по 30, по 400. В то время, коли ці дівчата гуляють, улыбаются, прыгают, так мое дитя лежит, лежало, получало медицинскую помощь. Если их не накажут, это будет продолжаться. Я пыталась выйти на контакт с мамой, то есть мама не шла на контакт со мной. Я пыталась встретиться с ней, хотела предложить помощь на лечение. Перепросити в Поліниної мами Маріїна мама не змогла. Заяв ніхто з потерпілих не забрав. Суду не уникнути. Підозрювані можуть опинитися за ґратами. У нашому учреждении 86% дітей є в неблагополучних сім'ях. Це, звісно, страшно. Та чи здатна колонія перевиховати складних підлітків? І про що найбільше шкодують діти, які через свої жорстокі ігри вже відбувають покарання? Дивіться у вікнах уже завтра. Оксана Віленто, Олексій Синельников, Роман Крюков, Карина Погоріленко. Програма «Вікна» СТБ.